Итак, перед вами екземпляр, який вже в інтернеті називають ретро. От, машина справді доволі давня. Це машина десь середини 50-х, кінець 50-х років. От, називається Adler-Matic. Взагалі ця машина, це 153-я модель, 153А. От, вона взагалі, в ній присутні зйомні копірні диски. Ось отакий він, так він виглядає. Бачите, тут цільнометалічний. Взагалі в цій машині в мене він тільки один. От, був встановлений на машині, інших до мене не дійшло. Хоча їх може бути там, ну, якась кількість, можливо, до 10 і так далі. От. На ньому є два шляхи, по яких, які задіюються цими перемикачами. Тобто видно, що зверху падає кулачок, який буде бігати по одній, а тепер по другій. Тобто, якщо придивитись, тут намальований ліво-право по центру, а тут регулятор зігзагу. Тобто, я шоклю, щоб подивитися. Ось таким чином він ставиться назад, тут є виріз, на машинці там є зуб, відповідно він має з'єднатися, закривається. От, взагалі машина дуже важка. Це, ну, з машин, які ну, колись робили дуже так точно. От, давайте глянемо на низ, як влаштований. Низ. Тут цепочка є, яка утримує, я її розігнув, щоб вона була вище піднята. Дуже цікаво, що в цій машині, тобто, стоїть коливальний човник, але стоїть гравітаційний ремінь. Ви бачите, що йде, нема коливального процесу. Коливальний процес утворюється на шатуні, який розташований ось тут. Зазвичай ці шатуни розташовуються від верхнього вала до нижнього, ідуть в ділянці ось тут. Тут стоїть тільки одна вилка, яка знаходиться, регулює крок. Відповідно, шатун знаходиться тут. От я вам включу. Правда, цікаво. Тут знаходиться блок шестерень. Взагалі, якщо от подивитися, давайте відкрию, заберу шпульний копачок. Так. Зверніть увагу, яка металообробка. Тобто це сталь, і вона, ну, прям дошліфована чуть не до дзеркала. Тобто, ви повинні зрозуміти, що взагалі німці тих часів дуже славляться от дуже хорошою металообробкою. Все дуже гарно, точно, без лишніх люфтів, все тримається дуже, там беремо хитами гловод, він не хитається. Тобто все дуже-дуже надійно і міцно. Червоним позначено якби карта змащення, тобто всюди, де є червоним позначено, там йдуть канали для змащення. Тоді змащується все, що рухоме, третя, одне об друге. Йдемо далі. Ага, ще тут от оцей рычажок. Ось, бачите, він повертається вліво-право, він опускає, піднімає зуби. Тобто таким чином, зараз опущені зуби, а так припідняті. Регулятор кроку. Взагалі в цій машині я трошки зробив буквально чуточку пропил знизу, зробив в планці оці. Я досягнув ще більшого кроку. Тобто крок вона робить близько 6, навіть більше. Я вже так трошки призабув. Зараз поміряю. Так, 11,5 мм на двох стібочках, тобто майже 6 мм на такій товщині. Тобто це ремінна шкіра і звичайна. Регулятор кроку це, регулятор зігзагу, ліва-права сторона. Тут ще є такі обмежувачі, які, по-моєму, докручуються. Вже так призабув. Окей, машина, натяг теж поділений на дві ділянки для двохігольної голки. От, навіть якщо подивитися уважніше на пружину компенсаційну, вона стоїть, якби зроблено два шляхи, так вигини такі два. Тобто, ну, не зустрічав такого, принаймні, досі. Ось так відкривається, ззаді є рычажок, відкривається таким чином до механіки яглового. От, на цій планці стоїть отут регулятор прижиму лапки. Зараз задаю, як він робиться. Ось отак, так. Вниз рухається, а щоб збити, піднімати, треба збивати. От.
Ще, як я казав, машина дуже важка, там близько 20 кілограм. І в основному я орієнтуюсь завжди на машини, на такі машини, щоб шити все-таки шкіру. Тому що здебільшого щось такі машини, типу, полегше, можна і звичайні тканини шити. Ось. Давайте. Пошли. Вже розкажу ззаді. Подивіться, скільки в нього шнурів. Тобто, один, два, три. Три шнура. Це теж рекорд. Це підключається підсвітка, вона забирається з двигуна. Так, це перепідключається мережа. Тобто вилочка йде, підключається. Це підключається педаль. Ось. Так, двигун 80-ваттний. 220 вольт. Що ще я можу розказати? Значить, підсвітка ось тут на її. Підключається, відключається. Ну і раз я її розверну, вона важка і буду так показувати, почну з намотки. От. Так, нитками я всякими шив. Пробував на цю машину зараз дати кусочок. Ні, нема. Не бачу. Так, пішов. Сів на нього. Ось зуттєва шкіра, на якій я пробував, людина попросила мене попробувати, як вона шиє десяткою. Ну, скажімо, я пробував десятку, перейшов на 130-ту голку, плюс десята нитка, ну, дуже важко йшло. Тобто, фактично, виходить, що це, ну, якби такий потолок, який вже потім переплюнути практично неможливо. Це, щоб ви так розуміли, от титан 40-ка і от ця нитка, яку я взяв просто в зуттєвика в майстерні, то вона сама по собі, не знаю, там, в рази тостіша. Я на неї взяв 130-ту голку, і, але просто дивився, що ігольна пластина, отвір ігольній пластині, ну, настільки малий, що вона ледве-ледве там проходить. Тобто має нитка двічі бути, плюс товщина голки. Тобто все це якби, ну, не-не, я думаю, що десяткою буде дуже важко шити. Хоча я прошив. Шив, але все там на максимум був. Натяг з максимальним і так далі. Окей. Давайте попробуємо з намотки. І так, махове колесо гвинтом розслабляється. Є, так? Шпулька. Відповідно, направляюча там повинна бути. Так. Раз хвостик. Два хвостик. Так, куди крутиться. Раз. Ідемо так. Мало би триматися. Значить, тут речах, який з'єднує вузол намотки з маховим колесом. Так, трошки тут нахімічу. Так. Досить тихенько працює і мотор, от відчепилось. Тобто взагалі можна трошки відрегулювати, щоб більш повніше мотало, тобто можна просто от цю планочку трошки відігнути сам в речах, який потім в нього буде впиратися нитка. Знову махове колесо закручує, тобто в центрі гвинт закручує, краще посильніше. Що скажу, машинка дуже важка, тобто одна з найважчих машин, які до мене коли-небудь попадається. Так. І так, шпульний копачок. Шпулька крутиться за годинниковою стрілкою. От, бачите, не падає. Але так можна ще сильніше зажати. Значить, в центрі на самому хвостику є отвір, який можна засиляти нитку. Ну, раз є, я засиляю. Він взагалі теж дуже рідко попадається, щоб в шпульному копачку зробили ось тут отвір. Є. Ну, відповідно, я трошки припідніму. Щоб бачити, хвостик іде вверх. І
так, нитка, нитка, нитка буде в мене стояти ззаді поки що. Ось. Направляюча. Тут ще дірочка. Ось отак. Невеличка пружинка. Натяг верхньої нитки, його можна використовувати будь-який шлях. Тобто чи одну, чи другу сторону, немає значення. Ось. Треба зробити так, щоб компенсаційна пружина все-таки грала. Тобто обов'язково за цей хвостик. Потім піднімаємо. Відповідно, зверху є в ниткопритягуючі теж два отвори. Я взагалі над цим думав. Тобто ці два отвори, вони якби служать, можливо, все-таки для розмежування двох ниток. Правильно? От. Але і можна розраховувати на те, що якщо треба, щоб нитка витягувалася, тому що отвори знаходяться один над одним. Якщо один отвір заправити, наприклад, нижній, вона, нитка може нижче витягуватись, верхній вище витягуватись. От. Гачочків теж багато. Взагалі це добре. Тобто чим більше контролюється подача самої нитки, тим краще. Так, голочка у мене сотка фаховська, пише West Germany, значить, що зроблена до 80-го, до 90-го року фактично. І так, махове колесо на себе, є нитку нижню дістав. Ну і пробуємо. Пробуємо, як же вона буде шити отаку двойну. Це приблизно десь 1,2 мм загалом товщина шкіри, десь 2,5-2,4. Далі. Пряму строчку роблю максимально вниз. Так, ліва, права по центру. Робимо по центру. Так, що у нас тут? Це витягнулося. Так, можливо, нижній засильно. Треба буде його поставити, що сильно дуже. Я принаймні досі не засиляв цей хвостик, можливо, його не треба засиляти. Я ж так досліджую по ходу. Буду без нього поки що обходитись. Витягую. От. Давайте попробуємо, як же він працює на тонких ділянках. Взагалі дуже так акуратно, м'яко працює. О, тепер витягується зовсім непогано. Крок, звісно, можна зменшити до потрібної довжини. Ну і зигзаг. Відповідно зигзаг, ставлю маленький зигзаг. Мені завжди подобається от саме як влаштована машина, який у неї звук, наскільки потім приємно за нею працювати, наскільки вона там вібрує. От. В цій машині якби вона дуже м'яка. Скажімо, наскільки все, зазори наскільки мінімальні, що вона ну просто шепче. От. Ну і копірні диски, щоб ви так розуміли, що ж це таке за така приблуда. Значить, крок ставлю маленький. От, включаю, наприклад, от, щоб подивилися. Тобто я от оце опускаю, опускається рычажок. Ось. Ну і подивимося, як воно буде працювати. Так, отак. Так, це великий. Ну, ще великий. Бачите, рухається. Якщо цю включу, буде ще цей рухатись.
який виходить натяг верхньої нитки, треба послабляти сильно на маленькому кроці, тому що він перетягне. Але акуратно вкладається, дуже акуратно, гарно. От. Ну і плотна, дуже плотна шкіра, зуттєва, реміна. Реміна плюс одежна. І так, це відключаю, закриваю. Далі крок ставлю десь там, наприклад, четвірку. Регулятор на нуль. Так, ниточка може втекти. Я її під дуже маленький кінець нашив. Ну, пробую хід зробити. От важче, звісно, важче йде, але все рівно це хороший показник. Ну і давайте дивлюся. Бачите, що нічого не провисає, ніде там все забирається. От. Дуже акуратна строчка, дуже рівненька. Я думаю, це має оцінитися. Ну, я впевнений, що... Давайте, де тут у мене були... Так. Ну, наприклад, джинс. Правда, він тоненький якийсь. Ну, нічого. Давайте подивимося, як же вона... Все прошиває дуже класно. Ну, давайте ще поставлю так само двічі, наприклад, ось отак. Тобто, бачите, всі потовщини проїхало і жодних проблем я не бачу. Пробуємо. Ну, ця вже товщина досить проста, велика. Я вже так не спішу, щоб я випадково не зламав голку, все-таки товщина досить велика. Ну, фактично вниз я склав четверо. Відповідно, там слоїв троє, тут у мене вже 12 слоїв, а на загинах там і того більше. Що, як вона насправді має тоненька? Щоб я не підготувався, треба буде 160. Ну, все одно, це якби досить непогано. Ну от, резюме. Я би сказав, що такого плану машини, ну, взагалі, одні з моїх улюблених. Дуже гарна підставка дерев'яна, дуже така припасована. В цій машині ще би мало бути, тут є защолки, тут і тут. Мало би бути ще такий більший дерев'яний приставний столик, але він до мене не дійшов. От. Але навіть так, в такому випадку, як у мене, то дуже гарний стан, акуратно, без якихось там, ну не знаю, я тільки замінив на цій машині, поставив теж такий старший ремінь, бо попередній у мене тут заліз, я гумовий такий, круглий. От, він розтягувався, відповідно він дуже сильно буксував. От. Це єдина заміна, яку я взагалі в цій машині провів. Ну і що стосовно, наприклад, лапок. Лапки в цій машині з високою ніжкою. Ну, такі там дюймів, тобто можливо там має один дюймов, одну дюймову помірю. Два. Можливо, це однодюймова якраз лапка. От, на лапках вибитий буква G. Це у нас від машини Грізнер. Значить, відповідно, багато машин
минулі часи вони були, мали спільних дуже багато конструкцій. І безпосередньо старші машини, дуже багато старших машин все-таки з високими лапками. Ймовірність, що мають підійти промислові лапки, є. От, єдине, що я думаю, що можуть не співпасти, наприклад, вона може бути далі. Я не пробував. Тут є багато лапок, наприклад, навіть прямострочна є, яка відповідно сюди стане, і якщо при потребі можна її модифікувати і, наприклад, приклеїти знизу тефлонове покриття і використовувати для шкіри. Ну, на цьому все. Заходьте в гості. Буду радий вас бачити. Можете задати питання якісь в коментарях. Стараюсь завжди відповідати на всі коментарі. До зустрічі.